Просимо зайняти вас, будь ласка, Я мовчив місця. слово. Знімати нас, як потрібно. Слово, тільки що. Займіть місця. Бачите, тільки слово. Прохання. Слава Богу. Ще раз вас. Так, сідайте. Дайте слово. Дайте слово. Дайте слово. Обов'язково всі присядьте. Ми присядемо, дайте слово. Дайте мені слово. Так, даємо слово. Отець Василь, даря слово. Всіх вас, дорогі браті і сестри, прихожани, села, вітаю зі святом сьогоднішнім трьох святих, святителя Василя Великого, Григорія Богослова і Іоанна Златоуста. Так. Хочеться запитати вас, що це відбувається? Це збори села чи збори релігійної громади? Дайте мені, будь ласка, відповідь. Ви виступіть, розкажіть все, що ви хочете. Я виступаю. Кидач, ваша одна думка. Я хочу ще людей почути думку. Що це за збори? Релігійної громади чи це збори села? Скажіть, релігійні громади. Це загальні збори релігійної громади села Підгайці. Вашого відома. І ви запрошені на ці збори. Скажіть мені, будь ласка, далі. Де церковні збори релігійної громади мають проводитися? Збори можуть проводитися там, де вирішить релігійна громада села і куди запросить предстоятеля церкви. Чи настоятеля. Згідно статуту Української православної церкви, пункт 11, де до релігійної громади входять члени, які відвідують постійно богослужіння, сповідаються, причащаються, беруть активну участь в церковному житті. Вони являються членами релігійної громади. Тепер скажіть мені, будь ласка, хто із вас упродовж півроку був в сповіді причасті? Значить, просимо святих отців не вводити православних в оману, тому що ви повинні бути законослухняні громадяни і знати, що є закон Верховної Ради прийнятий один, де релігійна громада визначається як всі жителі і статут вашої церкви Московського патріархату нами будуть внесені зміни про те, що всі члени громади села являються в релігійній громаді. Такі будуть зміни в ваш статут внесені. Це не догма ваш статут. Ну і ще не внесли. Ми їх внесемо, ми їх сьогодні внесемо, зареєструємо і буде утворено Підгайцях Православна церква України, Київської митрополії Епіфанія. І ви що не, як би ви шуму не робили, буде так добре. Статут Української православної церкви. І віруючі люди, вони 8-9 числа, вони засвідчили, що вони в дійсності перебувають в лоні канонічної православної церкви на чолі з блаженнішим митрополитом Онуфрієм. А ці люди, які не захотіли і не мають бажання, вони відійшли від церкви і вони вже не перебувають в нашій релігійній громаді. І те, що сьогодні у вас відбувається, протокол зборів у мене в руках. Зараз прочитаю. Йдіть до церкви і читайте. Як до церкви, будете читати. Значить, шановні І жителі, збори збирає шановна громада, релігійна громада на чолі з проголосувати, хто за те, голова парафіяльної ради. Ви не маєте права голосувати, бо ви не є членами релігійної громади. Ви є чуєте, що сказав отець Василій? ви є Ви є членами громади. члени громади. Але Що ви собі дозволяєте? Вам, я вас отець, ви в себе будете керувати. Вам слово не... Сідай, присядьте, присядьте спостерігати там. Ви не вчіть нашого цього Василя, не знаєте. право скликати на збори релігійної громади має парафіяльна рада на чолі зі священником, а не... Значить, знову отець Василій вводить в оману Ніхто православних. Є закон. Я Це статут зараз говорить. прочитаю вам. Є закон. Не можна бути таке отці. Не вводьте православних в оману.
ви перебиваєте священника? Ви говорите про Ви юридичну. посейте, вас ніхто не запрошував сюди. А чого ви Посейте. перебиваєте? Ми запросили, а не ви. У вас, як ми бачимо, всі І у вас було є. написано, де? Наша В школі, громада чи чекає де? вас в церкві. Написано, що в церкві мали бути збори. Чому в клубі? Яма там написано. А що Написано. написано? Скажіть, будь ласка, яку назву ви нашої громади? Прочитайте, яка правильна назва статуту, а тоді пишіть назву. А ви видумали назву. Ще, і Так, тому шановні, хто ще хоче виступити? ми виходимо. Давай, ти до І ми, Все, такі, бачите, ми і збираємося, і ми наша таку громада участь в таких зборах ми не приймаємо, бо ми є членами вашої релігійної громади. У нас є своя релігійна громада. І все. Ми виходимо. І те, що ви будете тут робити, це є все незаконно. І ваші дії незаконні. Ще вокзал, Сибір, там пора вістити. Зустрінемося в суді, Кіндратович.